В рамках програми президента України «Велике будівництво» у селі Іза зводять сучасний садочок на 120 місць. Наразі підрядники виконали зовнішні роботи, встановили вікна та двері, а також паркан. Садочок наш будується. У цьому році провели тендер, і підрядчик у нас є, який почав будувати. В стадії розпочатку будівництва цього садочку є вже зроблена котельня, зроблений паркан і проводяться внутрішні роботи. Дошкільний заклад тут вкрай потрібен, адже народжуваність досить велика. Через те, що садочок не вміщає всіх дітлахів, вони змушені відвідувати навчальні заклади у сусідніх населених пунктах. Багато діточок у нас із-за того, що нема у нас садочка, багато в місті Хуст, по сільських дорогих населених пунктах відвідують дітей, возять садочок. І за цього велика була проблема у нас. Але благодаря президентському цій програмі «Велике будівництво» він це розпочав. В закладі буде все необхідне для здійснення якісного виховного та освітнього процесу. Усе буде розміщено згідно проєкту. У нас було коригування проєкту. І там, я думаю, що все згідно санітарних норм, все має бути в цьому садочку. Завершити будівництво планують до кінця 2023 року.